щось прилетіло. Давай збиратися. І краще вирушити. Так, вирушаємо. Так, отут біля каналу, блокпост на Часів Яр, от саме з цього боку хочуть росіяни вилізти. От ми їдемо і чуємо приходи в межах кілометра-двох. Це саме та дорога, яку... Так, дорога на Часів Яр, яку з Бахмута на Константинівку, яку вони хочуть перерізати. От ми їдемо з тобою і з правого боку на півдні чуємо приходи, а перед нами відкривається вигляд на Бахмут. Якщо вони залазять на цю дорогу, то у оборонців лишається лише одна, і то буде дорога життя. Позаду мене дорога, яка йде від літака в центр Бахмута, вулиця Корсунського. Її заборонено використовувати для безпеки свого життя. Та, це наші дрони. Ворожі так не відлетять. Все нормально. І вже були випадки забтурення машин, оскільки тут гора. Це гора наша, навпроти, через кілометрів 6-5 їхня. Ворог бачить, виставляє протитанкові ракети. І якщо хтось притримується, зупиняється, ламається машина, вона з високою ймовірністю в хорошу погоду буде вражена ворогом. Лише в туман сюди можна спускатися. Інакше проїзд по вулиці Корсунського – це велика небезпека. Не їсти сюдою, є Чайковського, є можливість об'їхати ці небезпечні зони. Ось так виглядає один з багатьох дворів в Бахмуті, який постійно страждає від артилерійських ударів. Бачите, незважаючи на постійні обстріли, як тут рухаються місцеві. Іде обстріл, а людина просто спокійно з сумкою йде по своїм справам. Зараз в цій частині Бахмуту взагалі дуже небезпечно знаходитись, не говорячи вже про те, щоб тут ось так розгулювати. Що це стане, знаєш, містом? Мабуть, скоро номер один по руйнуванням випередить Маріуполь. Ще там місяць боїв і точно буде гірше за Маріуполь. Але бач, люди залишаються. От ми прийшли ще на жінку. Там військові. Дітей вже не видно. А тут були влітку діти. Бо тут я приїжджав, і на розі цієї бахмутської кав'ярні стояла дівчинка років 9-10. Щось в телефоні. Чи гралася, чи комусь писала, бо не всюди був зв'язок, він був місцями. Ну, зараз геть зв'язку немає, але місто стоїть. Тут всі люблять фоткатись. Ми теж з тобою прийшли. Це, напевно, після літака друга така локація. Літак, я люблю Бахмут і бахмутська кав'ярня. Ось так, кава рідного міста. Ну, колись відкриється. Але місто таке стане символом боротьби, символом руйнувань. Але бачиш, він, дивись, як воно живе. Навіть я нема чого говорити, все видно на відео. Бач, між собою щось радяться. Де там гуманітарка, де воду дають. Машину вон поставив, я не знаю, чи то військові, чи то цивільні, так замаскували під будинком. Від уламків, якби, так? Ну і від уламків, ну від дрібних осколків. Там може дерево щось дозбереже. А взагалі магазин працює цей, який? А давай попробуємо зараз сходити в магазин. Зараз ми з тобою заїдемо тут в один. Один магазин. Давай зайдемо, якраз подивимось. Поїхали.
каву ви не робите? І цей магазин працював влітку, от весь час там. Я щодня бачу тут. Взагалі, наскільки для тебе це шок чи не шок, що ось буквально за ось в цій точці до росіян? До ворога? Менше 2 кілометрів. Менше 2 кілометрів. Менше. І тут працює магазин. Так. Да. Ну, я тобі скажу, я, от як ми починали, я не розумію цих людей. Ну, я би виїхав. Дякую. От, пішли поп'ємо каву, якраз поговоримо заодно. Одна справа, уяви, ти мешканець Гостомеля Бучі. Росіяни зайшли досить раптово. Ти віриш в Збройні Сили. Ти, ну, це називаємо неочікувано для тебе. Тут бойові дії, перші обстріли почалися всередині літку. Тобто в липні. В липні місяці, там день не скажу, тут почалося вже війна. Війна триває півроку. Видно руйнування всі великі. Зрозуміло, що тут жити неможливо. І я не знаю, ну, якби це було, не дай Боже, десь в центральній Україні, люди би мігрували. Вони би давали військовим можливість воювати наповну. Не заважали. От сьогодні ми чули з тобою, як там продавчині звинувачують Збройні Сили, що ті їздять вночі з фарами. То а вони самі скільки переміщень роблять. От зараз на Східному Бахмуті йдуть бойові дії, і їх важко робити, бо місцеві є. А вони це рух. Це рух, який може солдат в момент бою неправильно зреагувати. Що хтось вискочив, да, там, в туалет банально вийшов. І це, ну, кажу, що для мене існування цієї інфраструктури – це не допомога, це просто якесь безглуздя. Тобто це актуально, коли на початку от сталася халепа, ніхто сюди не привозить, основні мережі закрилися, і підприємці організували взаємовиручку. Ну, це було в липні, окей. Ну, це було в серпні. Це було в вересні. Але це те, що стається вже зараз, це, ну, перебувати в цьому місці для цивільної людини, це або безглуздя, або очікування того, що їх аля визволять. Я навіть не знаю, чому це працює. Ну, це ж не Париж якогось 40-го року, де люди просто жили. Так, і вони вірять, що це життя колись відновиться, і це спонтанно. Да, там, бліцкриг у Франції, німецьких військ, це було досить швидко. Спроба бліцкригу під Києвом, так, я розумію, чому люди опинилися і стали жертвами, заручниками ситуації. Тут півроку, все гірше і гірше, а ця інфраструктура, вона не потрібна, чесно. Приїжджають волонтери, військовий може дати чай, каву, вивезти вас. Це, ну, це вже, ну, це безглуздя, одними словами. Це сапог працює. Тільки в очі я не скажу. Не можу зрозуміти, він ніби туди летить.